Вітаю вас, друзі! Оксана Марченко, дружина Віктора Медведчука, кума Владіміра Путіна, мабуть, гадає, що ми забули, хто вона така, а тому нагадує нам про це. I'm Оксана Марченко, wife. Я Оксана Марченко, жена народного депутата України Віктора Медведчука. My name is Оксана Марченко and I am the wife of Виктор Медведчук. Я Оксана Марченко, супруга оппозиционного политика, народного депутата Украины Виктора Медведчука. Я супруга оппозиционного украинского политика, народного депутата Украины Виктора Медведчука. Я Оксана Марченко, жена лидера оппозиции, народного депутата Украины Виктора Медведчука. С надеждой и уважением, Оксана Марченко. Для більшої переконливості вона навіть записала новий збірник православних молитв. Обращаюсь к президенту Зеленскому. Многоуважаемый господин Эрдоган. Уважаемый Владимир Владимирович. Dear Mr. Prime Minister Johnson, I am appealing to the Crown Prince of Saudi Arabia. Зборник православних молитв. Святий у релігії Оксани Марченко є тільки один – це Віктор Медведчук, котрий, немов Мойсей, водив полонених мінними полями особисто. Вы хорошо знаете, сколько военнопленных спас Виктор в прямом смысле этого слова. Не знаю, видели вы кадры или нет, когда он шел по минному полю. Он сам вел этих людей по минному полю ночью. І этих людей тисячі. Якщо Медведчук такий досвідчений і вміє ходити мінними полями, то, може, ми його відправимо, наприклад, на розмінування? Ну а у соцмережах з Оксани Марченко тепер глузують. Я призываю всех ведьмочек Винкс разобраться в этой ситуации, потому что вы понимаете, что моего мужа задержали абсолютно незаконно. Добрые феечки, бабочки, эльфики, почему вы молчите, м? Ничего, что за вами добро. А мы тоже добрые люди, и вы добрые люди, вы должны нам помочь. Жабичье королевство, а от вас я такого не ожидала. Мы ж кенты с вами, на всех попойках вместе. Підписуйтесь на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Усе як завжди, щоб це відео набрало більше переглядів. І поговоримо із вами сьогодні про Оксану Марченко, її долю та про можливий обмін Віктора Медведчука. Оксана Марченко давно шукала себе у житті. То вона займалась цілуванням та збиранням кісток та черепів. Удивительно пахнет. Могу я взять это в руки, посмотреть? Это косточка. Да. Потім Оксана вирішила покинути цю справу та пішла у політику. С сегодняшнего дня я вступаю в партію «Опозиційна платформа за жизнь». Я обрала служіння народу. А отже, захищатиму всіх, хто не хоче бути жебраком на власній землі. Та з політикою у Оксани Марченко якось не склалось. Я не помічав, щоб вона хоч якусь політичну діяльність активно проводила. Можливо, просто не з тих людей брала приклад. Это ж мозгища, умища. Вообще, Анна Николаевна для меня вообще пример, на самом деле. А після невдалого походу у політику Оксана Марченко хотіла займатися будівництвом. Я хотела бы еще делать. Я бы хотела строить. Проте і тут вона зазнала невдачі, тому що єдине, що вміла будувати Оксана Марченко, це хіба що «Руський мір» під розповіді про громадянську війну в Україні. Нас просто стравили, як собак. Дякувати Богу та Службі безпеки України, тепер доля склалась так, що Оксана Марченко знайшла своє місце у житті. Після того, як кум Владіміра Путіна Медведчук був затриманий, Оксана Марченко подалась у стендап і виступає для різних людей, навіть для прем'єр-міністра Британії. Dear Mr. Prime Minister Johnson, I'm Оксана Марченко, wife of the opposition politician parliamentary of Ukraine Виктор Медведчук. Вона дуже просить усіх, кого тільки може, посприяти звільненню Віктора Медведчука, який роками працював на боці російських окупантів проти України. Заради цього Оксана звертається навіть до громадян Великої Британії та пропонує нові схеми для обміну. Обращаюсь к родственникам, попавших в плен, подданных Великобритании, Эйдена Эслина, проживающего в Ньюарке, Ноттингхэм,
и Шона Пиннера, проживающего в Бетфорде. Шон Піннер – це британець, який у складі Збройних сил України захищав Маріуполь, але потрапив у полон. Ейден Еслін – це також британець, який отримав іще й українське громадянство, який також захищав Маріуполь, але теж потрапив у полон. Причому у Ейдена на обличчі, після того, як його взяли у полон російські загарбники, є навіть сліди від побоїв та катувань. І от Оксана Марченко пропонує обміняти Медведчука на них. В ваших силах просить премьер-министра вашей стороны Бориса Джонсона повлиять на украинское руководство и добиться освобождения Эйдена и Шона путем их обмена на задержанного киевскими властями украинского оппозиционного политика, моего мужа Виктора Медведчука. Та це, друзі, іще не все. Оксана Марченко окремо звернулась іще й до свого кума, до Владимира Путіна. Уважаемый Владимир Владимирович, я, супруга оппозиционного украинского политика, народного депутата Украины Виктора Медведчука, обращаюсь к вам с просьбой о помощи в обмене моего мужа. Виктор Медведчук дал свое согласие на его обмен и выдачу на территорию Российской Федерации. Як і очікувалось, сцикливий Медведчук погодився на те, щоб його обміняли. Проте тут є один нюанс. Річ у тім, що раніше прес-секретар Путіна Пєсков давав зрозуміти, що Медведчук Росії взагалі не потрібен. Что касается обмена, о котором с таким жаром, пылом, удовольствием заговорили разные деятели в Киеве, Медведчук не является гражданином России. Он не имеет никакого отношения к специальной военной операции. Усе тому, що русские своїх кидають, хоча не виключено, що іще думка російського нацистського керівництва може змінитись. Жизнь моего мужа так же дорога мне, как и жизнь тысяч узников СБУ, которые сейчас томятся в ее застенках. Дивіться, друзі, який цікавий момент, який демонструє увесь цинізм Оксани Марченко. Увесь цей час, відколи почалось нове вторгнення, вона мовчала. Вона жодного слова не казала про українців, яких вбивають російські нацисти. Вона жодного разу не зверталась до Путіна із проханням зупинитись, із проханням забрати свої війська з України. Але зараз, коли припекло, вона раптом згадала, що є такий у неї кум, і до нього звертається. Але знову ж таки, не тому, що їй важливі українці, а щоби витягти із в'язниці свого чоловіка і таких, як він. Журналист Юрий Ткачев, бывший депутат Олег Новиков, депутат Мариупольского горсовета Владимир Клименко. Хто такий Новіков, я не знаю, а от Клименко – це персонаж цікавий. Це проросійський колаборант, який співпрацював із російськими окупантами. Він сам із Маріуполя, із фракції ОПЗЖ, і його нещодавно в Одесі затримали. Юрій Ткачов – це іще один пособник російських окупантів, який підтримує війну проти України і допомагав рашистам, передаючи їм дані про пересування українських військ. Политический эксперт Глеб Ляшенко и многие другие. Глеб Ляшенко – це іще один відомий проросійський колаборант, пропагандист, точніше, який розпалював ворожнечу проти українців, який підтримує війну проти України. Ну і, звісно ж, він мій фанат. Это все одна шайка, продвигающая интересы США в Украине. Американские кураторы готовят Стерненко к более важной миссии. Возможно, они видят в нем нового Яроша, в том случае, если необходима будет новая революция достоинства для свержения диктатора Зеленского. Ну а вдруг? Абсолютно цинічна паскуда Оксана Марченко могла вже 100 разів звернутись до Путіна, щоби той припинив війну. Але вона цього не зробила і не зробить. Єдине, із чим зверталась Оксана до Путіна, це із проханням допомогти звільнити тих, хто працює проти України. Я прошу вас приложить все возможные способы для освобождения этих людей. И, конечно, моего мужа. С надеждой и уважением, Оксана Марченко. Я особисто вважаю, що будь-яка людина, яка захищає Україну, яка бореться за Україну на будь-якому фронті, у тисячі, у мільйони разів важливіша для України, аніж сотні, тисячі Вікторів Медведчуків. І якщо ми можемо врятувати когось, віддавши Медведчука, то це потрібно робити. Єдине, я сподіваюся, що українська влада у разі проведення перемовин щодо обміну Медведчука витисне із цього обміну максимум.
Ну а Оксана Марченко просто залишиться в історії України як сволота, яка у найтяжчий час для своєї країни вирішила не рятувати цю країну, ні, а просто рятувати зрадників України. Іди ти, Оксано, услід за руським воєнним кораблем.